У пані Наталії часто скаче тиск. Інколи доводиться телефонувати до швидкої. Останні медики їхали за 15 хвилин. Оказували все, що треба було. Оказали допомогу, посиділи, подождали, поміряли давлення, зробили кардіограму і уїхали. Пан Олександр допомогу викликав матері. Жінку забрали з інсультом. Минут 10, да, швидко, можна сказати, приїхало. Да. Хорошо, все швидко довезли. Я доволен, да. Скоро допомога хорошо нас працює. Особисто я ніколи не викликала швидку. І скільки потрібно часу, аби медики прибули до хворого, не знаю. За відповідями вирушаємо на станцію екстреної допомоги. Екстрена медична допомога Донеччини. Диспетчер 7 слухає вас. Наразі є дві категорії викликів – екстрені та ні. Люди в паніці бувають, путаються, точно не можуть адрес назвати. Это крики, без сознания, не дышит. Скорее помогите. Если такой вызов поступает, мы опрос ведем максимально быстро. На экстренный вызов дается 10 минут от момента принятия вызова диспетчером. Це будь-які травми, кровотеча, судоми, втрата свідомості та інші невідкладні стани. А ось тим, у кого загострилися хронічні захворювання, на лікарів доведеться зачекати. Це повищення температури. И криз гипертонический. Эти вызовы должны передаваться на центр первичной медико-санитарной допомоги. Если они не в состоянии обслужить в течение часа, тогда бригада скорой помощи выезжает уже на эти вызовы. У Маріуполі бригади швидкої виїжджають на допомогу майже 300 разів на добу. І лише третина з цих випадків – термінові. Проте незабаром правила зміняться. Виклики розділять на 4 категорії терміновості – критичні, екстрені, неекстрені та непрофільні. Із загальної кількості випадків, а це 6,8 мільйона таких випадків, які здійснюються ці виклики, 4,7 мільйона з них є невчасними. І, звичайно, це дуже погані показники, і ми намагаємося вплинути на ці речі і зробити все максимально можливе для того, щоб бригади виїжджали оперативно, швидко. Якщо людину треба реанімувати, швидка приїде за 10 хвилин. Удвічі більше часу дається медикам, аби дістатися до хворого, який потребує невідкладної допомоги на місці чи термінового транспортування до лікарні. Неекстрені випадки – це загострення хронічних захворювань. Такі випадки передаватимуть до центрів надання первинної медико-санітарної допомоги. І лише якщо буде можливість, приїдуть самі. А ось коли диспетчери прийматимуть непрофільний виклик, пацієнта консультувати телефоном. Карина Циферова, Владислав Борисов, телеканал Донбас.